Якщо Кабінет міністрів прийме постанову про звільнення від державного регулювання цілої низки продуктів, серед яких м'ясо, яйця і олія, це може призвести до росту цін на ці товари. Урядовці пропонують зняти контроль вартості яловичини, свинини без кістки, філе курки, будь-якого м'яса іншої птиці, ковбасних виробів вищого ґатунку, курячих яєць вищої категорії та соняшникової олії в будь-якій упаковці. Відповідний документ вже пройшов узгодження у міністерствах та відомствах, і найближчим часом його винесуть на розгляд уряду. Про можливе здорожчання, зокрема м'яса, говорять і продавці тернопільського ринку. Проте підвищення вартості пов'язують не з постановою Кабміну, а швидше з великодніми святами. Може бути дорожче, може бути обов'язково перед зеленим, перед Пасхою все дорожче, а вже потім ціна впаде, а потім аж буде дорожче в липні, в серпні, коли починається женева, то все дорожче. На 5, на 3, на 2 гривні, ну може і 10, навіть може бути 10. Туди полядь, це буде дорожче, все, то такий час, такий час. Якщо приймуть постанову, то виробники соняшникової олії також зможуть підвищувати ціну. Та наразі вона залишається стабільною. Найдешевша літрова пляшка рафінованої вартує 14 гривень. Ціни на даний час зараз не піднімалися на олію, вже більше як півроку, то точно, що не піднімалися ціни на олію. Ціна стабільна. Якщо не буде держава контролювати тих цін, то звичайно, що так. Можуть піднятися. Традиційно навесні знижуються ціни на курячі яйця. Якщо ще місяць тому за десяток яєць просили 10 гривень, то сьогодні можна купити за 8 гривень 50 копійок, і це не межа. Зараз навесні яйця будуть знижуватися, кури починають більше нестися, то виробник знижує ціну. До скільки? Ну, може буде до 70, до 60. Коли саме чекати на можливе подорожчання інших продуктів, наразі не розповідають. Однак те, що здорожчання буде, продавці переконані.